А ось у Сумському районі загубився собака однієї із найбільших порід у світі. На вихідних у районі села Стінка зник Алабай на прізвисько Барс. Господарі пса кажуть, тварина спокійна, але до надмірної уваги незнайомців може поставитись агресивно. Тож спроби спіймати, погладити чи нагодувати барса можуть коштувати людині здоров'я. Кобилю 5 років, має окрас персикового кольору. На момент зникнення був у наморднику. За будь-яку корисну інформацію господарі барса віддячать грошовою винагородою. Якщо ви щось знаєте про місцезнаходження пса, звертайтеся за телефонами, які бачите на екрані.